Вітаю вас, друзі! На так званій Росії продовжують святкувати терористичну атаку по гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові, внаслідок якої росіяни вбили щонайменше 17 людей. Удар по торговому центру «Эпицентр» назвали одним из самых резонансных и вообще резнёй, которую учинили российские войска. Вот это обстоятельство, ну, так греет меня. Я тихо горжусь. Правда. Виродки самі вже заплуталися у версіях своєї брехні. Учора вони розповідали, що це був склад боєприпасів, сьогодні розповідають, що це була база ГУР. По факту там знаходилась перевалочна база Головного управління розвідки так званої України. Учора прокуратура опублікувала відео із камер спостереження у момент російських ударів по епіцентру. І видно, що це звичайний гіпермаркет, всередині якого звичайні люди. Ми бачимо, що так звана Росія активізувала свою терористичну кампанію проти цивільного населення. У той самий час наші українські дрони, або добре, невідомі дрони, виносять російські об'єкти далеко від України. Подобного роду удари – це удар по нашій системі ядерного здержування, в першу чергу. У російських пропагандистів виникло глибоке занепокоєння, тому що Україна, або, знову ж таки, невідомі добрі дрони, руйнують ядерний щит так званої Росії. Росіяни вимагають відповіді. Мы имеем право применить ядерное оружие. То есть есть стопроцентный повод, даже причина. Жопа просто горит. Якраз учора у Оренбургській області було уражено іще одну стратегічно важливу для так званої Росії радіолокаційну станцію. У російських медіа учора почала з'являтися інформація, що невідомі безпілотники атакували радіолокаційну станцію Воронеж-М неподалік від міста Орск Оренбургської області. Місцеві написали, що принаймні один із дронів долетів до РЛС і з'явилися якраз супутникові знімки тієї самої РЛС. На них складно оцінити ступінь пошкодження, але видно, що була пожежа. І що особливо цікаво, так це дистанція. Здається, у нас є новий рекорд дальності ураження українських, даруйте, невідомих дронів камікадзе. Це понад 1500 кілометрів. Дана атака стала вже третьою атакою на подібні об'єкти протягом останнього часу. Нагадаю, є іще на так званій Росії РЛС під назвою «Контейнер». РЛС нового покоління заступила на опытно-боевое дежурство в Мордовии. Радиолокационная станция так называемого «загоризонтного обнаружения» создана для предупреждения о нападении противника. Она способна обнаруживать воздушные цели на расстоянии более 3000 километров. Проте невідомі дрони оця РЛС не виявила, коли вони по ній і прилетіли кілька тижнів тому. Вон-вон взорвался. Коли це сталося, то так звана Росія дуже жорстко відреагувала. І всі це як-то зглатують. Мені подобається. Жартую, звісно. Ніякої реакції взагалі не було. І тоді прилетіло по іще одній РЛС. Два ударили. Один от в це здання, а другий в друге здання ударили. Два походу. Знайомтеся, це один із елементів російського ядерного щита – радіолокаційна система «Воронеж-ДМ». Вона розташована у Краснодарському краї, тобто на Кубані. Як ви бачите, об'єкт настільки захищений, що його навіть спокійно змогли познімати місцеві мешканці. Очевидно, він зараз вже непридатний до використання. Спершу російські медіа казали, що усі дрони збили, нікуди нічого не влучило, але потім довелося визнати. От вони, розлетівшися куски фасаду зданий і так далі. Оцю РЛС відкривав свого часу особисто Владимир Путін. Він сказав, що вона надзвичайно важлива для того, щоб захистити так звану Росію від потенційних ядерних ударів. Достатньо сказати, що РЛС Воронеж-ДМ повністю візьме на себе ті функції, які раніше виконували станції Дніпр і Дар'ял. Ви знаєте, що вони розположені, відповідно, на Україні і в Азербайджані. Здається, у них тепер виникли деякі проблеми. Російські пропагандисти надзвичайно обурені. Як таке можливо? Беруть і безкарно завдають ударів невідомими дронами невідомі люди по російському ядерному щиту. Був нанесен удар по нашій ядерній стратегічній, не тактичній якоїсь, а ядерній стратегічній безпеці країни. Просто жопа просто горить. Насправді це дуже просто пояснити. Оці РЛС призначені для того, щоб фіксувати запуски міжконтинентальних балістичних
ядерних ракет із ядерною боєголовкою, а тут усього лиш якісь дрони. Вони ж наче мухи. Казалось би, і миш проскочить, і муха пролетить. Ну разве это цель для армавірської РЛС? Ее задача обнаружить об'єкти побольше, на куда большем расстоянии. Виникають у росіян також інші питання. Чому досі немає протиповітряної оборони на стратегічних об'єктах так званої Росії? Какого хрена эти два беспилотника смогли долететь до этого объекта? Почему этот объект ненадлежащим образом не охранялось ПВО? Ну, російська ППО дуже зайнята. По-перше, їй треба бомбити Белгород, а по-друге, їй треба збивати атаки з собою. ПВО, которые предназначены для того, чтобы сбивать такие ракеты, поражаються тими ракетами. Це, до речі, окремий біль у російських пропагандистів. Вони роками розповідали, що їхні системи ППО можуть перехоплювати балістику і що вони знищать усі ракети Атакамс аж раптом. А де була уважаємая воєнна прийомка, которая рассказывает про аналогов, нет, то ж самое лучше и так далее. Давайте... Тепер давайте подивимося, друзі, на контекст. Я гадаю, він важливий. Просто зараз так звана Росія проводить навчання нестратегічних ядерних сил і погрожує Європі ядерними ударами. Бойова готовність. Міноборони Росії анонсувала учення з применением тактичного ядерного оружия. Какой сигнал Кремль шлет Западу? Європа желає бути уничтоженою. Ну, так тому і будь. І от якраз у той самий час прилітає, причому неодноразово по російських стратегічних ядерних силах, бо РЛС є одним із елементів. Це ставить росіян у доволі незручне становище. По суті, здесь нам сделали этакую геополітичну вилку. Нам нужно на это как-то реагировать, потому что это все прописано в нашей доктрине. Но отвечать как-то надо, потому что это уже за гранью того, что мы можем допускать. У доктрині так званої Росії дійсно написано, що вона може застосувати ядерну зброю проти іншої держави, яка атакувала, наприклад, от їхні РЛС, які мають виявляти балістичні міжконтинентальні ракети. Але, як завжди, є нюанс. Понятно, что мы, скорее всего, этого делать не будем, но... Ну, якщо ми використовуємо ядерне, ми отримаємо ядерне. Давайте тепер подивимося на ситуацію зі сторони. Так звана Росія роками шантажує світ ядерною зброєю. А коли прилітає по її ядерних силах по одному із компонентів, вона просто вмивається, втирається, як завжди. Сам факт неприятен. Ну, що робити? Потерпимо. І це демонструє усьому світові і нашим партнерам насамперед, що російський ядерний шантаж – це не більше, аніж блеф. Це не блеф. Ну, а наші шановні партнери мають нам іще подякувати і насправді допомогти, тому що ми виводимо із ладу ті системи, які насамперед направлені проти них. Українці вибивають наші сили і средства, які понадобляться нам в війні з НАТО, а судя по риториці стран НАТО, це неизбежно. І подібних об'єктів на так званій Росії є іще більш ніж достатньо. Наприклад, є неподалік від Пітера, є у Калінінграді, та й не тільки. Таким образом, війська воздушно-космічної оборони тепер ведуть непрерывний контроль северо-западного ракетоопасного направлення на удаленні до 6000 кілометрів. Розвідка производиться від Гренландії до Японії. І ви знаєте, дрони не закінчаться ніколи, а от російські РЛС стратегічного значення можуть раптово закінчитися. Ну і раз я вже сказав про дрони. Я надіюсь, що ми рішимо проблеми з FPV-дронами противника і в цілому з безпілотниками. Російські окупанти продовжують дуже активно скаржитись на українські дрони камікадзе. Вони пишуть, що найбільші втрати зараз на фронті вони отримують саме від дронів. Птиці вчора не скільки убігав. 4-5 штук, короче. Інколи з'являються взагалі фантастичні історії про те, що, наприклад, на напрямку Красногорівки українці переважають росіян по FPV-дронах у співвідношенні, за словами самих росіян, 1 до 100. Камікадзе і дрони зі збросами кишить просто. Ну, це під Красногорівкою, там щось таке відбувається. Я так розумію, що ми відстаємо в цьому. І дуже-дуже сильно. У нас два дрони, а у них...
Наверное, 100 или даже, наверное, да, наверное, 1 к 100. Угу. Наверное, так, да. Звісно, цей росіянин дуже гіперболізує, але це не означає, що так не повинно бути. Українське військо повинно отримувати набагато більше дронів. Кожному росіянину має бути по дрону у пику. Чим більше у українського війська буде дронів, тим менше у росіян буде шансів вижити і повернутися до себе на так звану Росію. Чим більше у українського війська буде дронів, тим більше буде шансів для помсти. Чим більше буде дронів, тим буде менше росіян. Так що продовжуйте і далі, друзі, допомагати українському війську.